9:30 ранку запустили раритетний крісельний витяг. По цим сходам починається перше випробування. Тут чекаємо, коли включать крісельний витяг, і заходимо. Я вже на кріселці. Мікрофони ще не підключаю, бо тут дуже небезпечно їх підключати. Впадуть і ніколи не знайдете. У мене вже падали і лижа, і рукавиця впали. Я таких не знайшов. Так що я не хочу починати цей прекрасний день з яких-то потеряшок. І тому, блін, тростян сьогодні буде нас. Так що всіх вітаю святом. І не сидіть вдома. Я ще поки що, як то кажеться, не вірю, що я тут. Красота! Чим далі доїжджаємо до гори, відкриваються чудесні краєвиди. Зараз отут буде такий горбик, потім поїдемо вниз на підсадку. І тут уже тиша. Не чути вже двигуна оцього, там, де заходять на крісельний витяг. А там на горі зараз буде взагалі просто рай. Чому я люблю тростян, не знаю. Це, ну, напевно, гора мого дитинства. Сьогодні трошки порозповідаю вам цікаві історії. Де, до речі, я вчився на лижах кататися, а вчився де я кататися? Якраз на цій горі, на Тростяні. І вам навіть покажу місце, де я перший раз став на лижі. Ось, піднялися ми на цю гірку. Спуск вниз. І відкривається сам Тростян. От гора. Тростян безпосередньо, це ото, що попереду, ви бачите. Сьогодні ми по тим всім трасам будемо кататися. Ах, красота. Не сидіть там. Внизу підсадка. Бачу, там є сліди від лиж. Хтось туди їздив вчора. Все дуже добре. І ми поїдемо сьогодні. Хлопці вже прийшли сюди, так що їдемо. Дай Боже щастя! Ох, яка тут гарна тиша. Я не знаю, це ізюминка Тростяну, тому що взяти той Буковель. Там їдеш на тих витягах, грає та всяка музика незрозуміла. Тобто комусь вона подобається, комусь вона не подобається. Таке якась зомбі-музика. А тут тиша, тут просто чуєш, ну не то, що чуєш, а тут тиша Карпат. Взагалі, я не знаю, я просто кайфую від цього. Напишіть в коментарях, як вам отаке. А поки ми їдемо і ви насолоджуєтеся цим краєвидом, я вам розповім про ціни. А оту тишу перериває десь колись оці колеса опор. Ось зараз почуєте так. А ну? Отак, раз, два, тихенько, гарненько. Добре, вертаємось до цін. Ціни коштують абонемент на цілий день 900 гривень. Плюс 50 гривень залог за скіпас. Це всі витяги. Захід, північ, центр, крісельний витяг, підсадка. Тобто цілий день це ви можете катати на всіх витягах, яких є на Тростяні. 450 гривень, 4 підйоми. І так само 450 гривень, крісельний витяг. Наверх піднятися, це як туристи такі без лиж люблять. Наверх піднятися, посмакувати шашлику, бульбочки, колганівочки. І спуститись назад. Ну, якщо ви катаєтесь на лижах, так як я, це треба брати денний абонемент. 900 гривень і цілий день, як то кажеться, всі Карпати у ваших ногах, напевно, чи руках. Ну, якщо ви катаєтесь на лижах чи сноуборді, то, напевно, ногах. Так що, всім приємного перегляду. Ми якраз заїжджаємо на крісельному витягу в Хмару. І наверху у нас от така дуже цікава хмара. Тобто будемо їздити в тумані. Видимість десь приблизно 100 метрів. Супер!
Подивіться, які чудові ялинки. І якщо ви бачите оцей будиночок, то потрібно приготуватися до висадки. На вершині поки що тиша. Людей майже нема. Декілька чоловік, навіть ще нема наших шашликів, машликів. Але скоро тут все оживе. Що у вас є файне? Ну, розказуйте. Шашлик, вареники, дируни, блінчики, бограч, бануш, борщ, юшка, зберця. Супер, супер. Все, скоро, до, скоро будем. Кобаски. Так. Пельмені. А настоянки є? Дуже багато, прошу. Ого, ясно. Ну то файно, треба спочатку зголодніти. Так. О, люди потрошки збираються. О, дуже файна пані. В неї дуже файний шашличок. А ми трошки відпочинемо. І покажу вам трасу з вершини Тростян на південь. Ну що, раз, раз, раз. Шашлик, машлик. Шашличок, бульбочка. Обов'язково. Ну що, на північ їдемо? Ну, на центр. Давай на північ, ще раз почистимо в самій дорозі. Так, їдемо ми на північ. Пробуємо. І зразу потестуємо наушники Боя. Так, що дропнемо? Отут, до речі, траса дуже бомбічна. О, кайфово. Коли снігу багато, правда, офігенно? Ну, ще сніжок свіжий. Саме головне, що свіжий і не мокрий. О, вон є прикольна короточка. Але краса неймовірна. Оце дроб. Надінемо окуляри. Женя газує попереду. О, бачите, навіть з другого разу я запам'ятав, як товариша звати. Супер. У мене окуляри запотіли. От такі справи. Це ми їдемо з центру на південь. Суперова тут траса. Тут, до речі, ніякий ретрак не їздить. Нічого нема. Тут все обкатали лижами. І ідеальна траса. О. О, це. Давай, може, на центр. Що ти кажеш? А, чуєш? Давай на центр. На центр? Так. Да. Там, може, трошки заратрачили, то. Ну давай їдемо, подивимося. Їдемо на центр, добре. Їдемо. По дорозі ми передумали. Так. Ото краса. Наверху вже людей трошки більше. Так. Але не знаю, мені ця гора дуже сильно подобається. Центр. Оце спортивні спуски. Тут в свій час проводили змагання по фрірайду. Неожиданно пухлий. Що ти кажеш? Неожиданно м'який сніг. Неожиданно, пухляк. Так, поїхав. О, хтось нас догнав. Опа, перший рубель. Ну що, то був перша гривня? Чи як то? Почти, майже. Щось не то, щось пішло не так, так? Та все нормально. Мені, до речі, цікаво, як буде чути. Я включив шуму поглинання. Ось, до речі, спортивний спуск, центральний витяг. Оце у нас центр. Ого. Вже взросла висота. І людей, ого-го. А ну почекай, Женя, почекай. Що? Ти бачиш, дивись, я запам'ятав з другого разу. Так. От на тому спуску тобі розкажу прикол. Отут, коротше, я ще катався на лижах. Пам'ятаєш, може, лижі такі були не такі от автомати, а такі на пружинах. Поняв, поняв. Так, і то були ті лижі. Я отут їду і падаю.
І розумію, що мені буде пипа, розумієш? Ну вони не відстюбуються. Так, я що роблю? Я піднімаю лижі вверх. І ніби як на спині. І мене як почало нести отут, то стало, ну, типу, я спочатку мене крутило, потім я з одної кочки підлетів, з другої кочки підлетів. І з якоюсь великою я так підлетів, я думав, що, блін, я ті нирки свої, там, печень, все лишу тут. Ну, понятно. Так, я вже потім якось, знаєш, в тій екстреній ситуації згрупувався і затормозив, блін, бо думав, що мені буде, ну, коротше, пип. Ну, понятно. Ну, така тут, звісно, траса. Мама, не горюй. Мама, не горюй. За рахунок рельєфа. Так що таке? Все, виключаємо камеру, їдемо в центр. Бо тут мама не горюй, слухай. Тут з камерою не покатайся. Ну та буду пробувати, а ну давай. Опа, ми ж починаючі лижники. Ну що, та трохи щось можемо. Там ти кулуар. Трохи можемо. Так що такі справи. Ну молодець, дівчинка. Впала, встала. І поїхала. Супер. І десь рочки 5. Ось інструктор вчить ученика. Так само тут. Не знаю, бо то ученик або учениця. Мене раз тут взагалі з дівчиною перепутали. Так що на Тростяні теж можна вчитись кататись на лижах. Так, де Женя? Дівся. О, молодці, молодці, молодці. Так, о, тут уже більший прогрес, мультиліфт, інструктор. От такі справи. Фініш. Що ти від мене втік, я думав, що ти вже все десь, блін, в строю. Та ти пропав? Там уже там під кінець вже більш-менш було. Ні, суперово, я якраз тільки розумівся. Бо спочатку то... Так, а в принципі м'який сніг пофіг. Інструктор. А, звісно, трошки не вистачає вельветика, але... А ми принципі... там вельветик, то, блін... Терпімо. На вельветику ми раз швидкі заміряли, не знаю, чи тут... Ну, теж міряли. Ну, скільки ти от в тебе був заміряли? У нас ми там, на Буки, то ми саме більше... Ну, я типу 90. Це вже то. Дивись, зі мною їхав чувак, Олег, в нього був GPS, а я від нього відстав. Тут по вельвету зранку. У нього зафігачило щось 107 чи 108. Ну там, смотри, я на яку чорну поїхати. Іменно на чорній, на чорній. На чорній, да, да. Так. Там дві чорних, це типу 16-та одна там просто умопомрачительна. Слухай, і... цей, дивись, а в 11. Тебе от шльом свистів чи ні? Що? Ну коли ти десь 90 набрав. Я фіг його знаю, що там свистів. Дивись, в мене оцей шльом, ну оцей, бо той шльом був, я коли, от, напевно, ну, була велика швидкість, то я, він почав свистіти. Ну, типу так. Ну, понятно. Я потім, бачиш, тут ті вухозаборники, я коли потім... Коли ти 90 смалиш, то там вже пофіг, що в тебе свистить. Ну, я, якщо чесно, я тоді очко жен-жен трохи жен. Та воно там нормально, там стрьомно. То особливо, коли там велика швидкість, то ж капець, то думаю, як ти затормозиш, знаєш, як ти затормозиш. А воно, в принципі, так зроблено, що ти там спокійно собі і далі покати йде. Ну, а тут теж дуже класна достопримінчательність цього витягу. Ну, оцей не піднімає, оцей старий, бачиш? А. І він тут буває, людей піднімає вверх. А, да-да-да. Ой, льоха-муха, та я дивлюсь, він зараз нас підніме. В курсах. Мене от колись підняло прямо там, на висоті, і приземлило, але задом, поняв? Тут, звісно. Да, щось починається. Коротше, ми зараз з тобою робимо. Так, давай не падати. Так, я не знаю, як це зробити. Ми якраз говорили про те, щоб не впасти. Так? І вийшло не впасти. Так, вийшло не впасти, але може там не записало. Вони якраз тут підняло, розвернуло, потім там приземлило. І я так от ще трохи тягнувся, потім відцепився. А то що таке, дивись? То, десь кабінку. А, звітом стартують? Зжигіля кабінку вправи. Офігеть можна. Але вони, я так зрозумів, звітом стартують, летять туди. А. Ну правильно чи ні? Що? Вони звітом от стартують, ну ці такі, на змагання. Ну я не скажу. Та я тобі говорю, так. Бо я бачив десь такий ролик. Ну, кабінка з самого крутого австрійського курорта. Так? Да, і Жигіль це самий крутий австрійський курорт. Та вони купили, напевно. Напевно. Ну, а як вони сюди його переправили? Та як і скучили. О, все, заїжджаємо в Хмару. Ось так.
А ну це, а ну ще раз розкажи про той Іжгільчі. Да. То що ти, виходить, піднімаєшся в Австрії? І спускаєшся во Францію. Там спуск щось 12 кілометрів. Тобто ти в одній країні піднявся, а да, тут спустився? Так, да, так, да, так. Да. Там нормально цивілізовані люди живуть. Там duty-free зона во Франції, все як там має бути. Ти на лижах спустився, затарився, так? Да. Ну, можна, так, да, піднявся назад, питаюся сідати в Швейцарії. А ти там був чи ні? Ні, я не був, ми туди хотіли якраз це от перед війною поїхати. Ляхомуха, я, ну, вже, 20... я вже тут теж от, захочу поїхати. Типу в минулому році це виходить. 22-23 мали в Австрію їхати, і так воно все, все обламало. Війна наламала ці плани, да, люди. А, то там багато планів вона наламала. Ми це, скоріше мали на це йти, ой, в Грузії, як це, на Казбек мали йти. Угу. От. Білети на самоліт були куплені, все, коротше. І кордони закрили, типу, все, да? Ну, літаки не літають, війна почалася. Взагалі, не файно. Тут вони зупиняють, хто спав. Так, да, так. Да. Стандартно. І ти прикинь, коротше, так от стоїмо, блін, і трос, типу, трісь. Та нічого. Ні, ну якби, типу, і ми, хотяться, і ми летимо, і ми летимо. Хоча це блін. Тристян, тут може бути все. Тут може бути все. Але, блін, ти знаєш, я сюди їду, я готовий до всього. Тут так, да, тут Тристян, це так. Да. Так що мені навіть не страшно. Ну це красота. Екстрім. Саме екстремальна, напевно, гора в Україні. Так, їдемо на захід. Подивимося, що робиться там. Знаю, коли їздиш, катаєшся, навіть в руки не холодно. Я одну руку в карман, другою рукою тримаю телефон. Ви вже взулися. Я так їздив. Ви вже, каже, взулися. І їдемо на заході, я думаю. Як ти думаєш, на заході траса не обкатана, правда? Вона там ніколи не обкатана, наскільки я пам'ятаю. Тут теж не дуже обкатані. Ти дорогу пам'ятаєш? Ну на захід, так, да, там під бугіль їхати. В любому ти їдеш. Ну тут є багато дорог, є наліво, є направо. Ну так, да, можна типу наліво в йолки. Так. Я лісочок. Зараз тобі покажу. А ну так їдемо разом, щось типу говорю. Диви, зараз тобі покажу прикол, де я тут раз. Ну чував, ранку просипаюсь, раз в снігу, блін. Да. Ну з палаткою, то було, блін, десь початок осені. Ага. От, отам. А, вон там ось. Ще та бісідочка є. Так, там є столики. Да-да-да. І оцей. Я поставив палатку прямо тут. О, ваш не захід. Та й все, шашлик, машлик, коротше. Зранку ага. Просипаюсь, блін. Думаю, що за фігня, відкриваю палатку, а там все в снігу. Все, та все, ото все поле в снігу. Ну, буває. Так. Але то було десь, знаєш, так не сильно багато, десь може 0, мінус 2, що я навіть не замерз. Ми то під сніг не попадали, ми в кінці, десь середина жовтня ходили на Чорногірський хребет. Ага. То під сніг не попадали, але вночі десь градусів 5 морозу було. Ну я тобі скажу, що от день якраз... День в футболочці, знаєш, ходиш, а ага. Вночі жестяк. Ну, от особливо Піп-Іван, там і літом сніг падає. Ну. Я не знаю, там літом всіх падає. А ми цього року ходили на Говерлу. Ну, взагалі там сестрія кожного року. Така говерлянка. Цілий автобус їде. А. І ми наверх вийшли, і потім ну, грім, гроза. І такий град падав. Ну так само, засипало, як снігом, а. Поки ми спускались. Але добре, що нікого не забило. Бо то реально, так біля нас гриміло, я ще кажу, ого, кажу, розсасуйтесь, ну ніби, щоб разом не буде. Ну, понятно. Ми один раз, то це я ходив, попали під дощ, ну мої то попадали під дощ, і це перший раз, коротше, попали під лівень. Це ми на Бербенеску мали ночувати, от, і цей. І якраз ми вийшли, там двушечка біля Бербенеску, і ага. Для озера зверху. Вийшли, почався дощ, і давай, бігом до озера спускатися, коротше. Так трошки намочало, я бачу, страшно. Ти теж трошки пообходив, так? Да. Так. Це ж гори, це болезнь. Так, є таке. Я тобі скажу, коли з дитинства нас тато дуже часто вивозив, знаєш. Потім у мене був перерив десь років 10-15. Мені не хотілося тих гор, знаєш. У Львові жив, блін. А. 10 років туди-сюди. Так, це не сюди. А потім щось мене знов потянуло. Що, туди? А, ну на тудою там перейти. Та їдемо, їдемо.
Їдемо туди. Перший раз в гори попав, це в 16-му році. В 16-му році я якраз в гори не ходив. Нічого собі, тут траса обкатана. Оце супер-пупер. Фу-фу, я прям тут їду і згадую, як мені було 15 років. То взагалі. Ну, то оцей. Скажу, що перший раз в Карпати попав, це в 2016 році. А як, випадково чи з кимось пішли? Ні, в поход пішли. Ага. Ну, коріш каже, типа, ми що думали, що не в Дністер їхати чи куди, каже. У мене якраз родики, типа, в Карпати. То така, поїхали з ними, типа, сходимо на Петровська. Ми поїхали. Ми, типа, родики там на 3 дні собі там в санаторії тусили. А ми попиляли на Петрос. Собі. Ну, прикольно взагалі. Петрос. Я, до речі, на дивись, рядом, поряд живу, а на Петросі був тільки цього року перший раз. З ночовкою. Я на Говерлі ніколи не був. Я на Чорнігівському хребті був 4 рази, ні разу не був на Говерлі. Та там, до речі, ти міг перейти недалеко. Ні, то ми тако спускалися, підходили по хребту до Говерлі, до підніжжя і туди спускались до Заросляка, типу, знаєш. Ага. Туди, там, де водопаду, типу, цей туди. От. Мені тако кажу, пішли на Говерлі. Ай, нахер надо. Там попсове місце, все. А, ну да, бо там дійсно. Дивись, ми колись цього року поїхали на Говерлу, то там стільки було людей, що я не знаю, мені здається, на концерті Rolling Stone було менше. Ну так там завжди так. Ну чесне слово, а то ще День Незалежності, там взагалі я ще стільки людей не бачив. Ну, так, ну що? Ох, рідненький захід. Ховай телефон, поїхали. Давай, поїхали. Женя каже, все, хватить знімати, давай, будемо трохи навалювати. Ну давай. Ось у нас середній захід. Ой, точніше, це верхній захід, ось там. Фак. То середній захід, а там нижній захід. Жаль. Так що катаємося. На середньому заході пухлячок. Женя десь пропав, але він, скоріше всього, десь саме не чекає. Оце у нас нижній захід. Нижній захід. Поки що не працює, але тут пухлячок. Так що, хто любить пухлячок, всі сюди. А сьогодні на Тростяні такий сніг, як був в дитинстві. І це, я не знаю, найкраще, що може бути. Надіюсь, цього року сніг тут буде всю зиму. Ну, принаймні, ми так віримо. Ой, смішно, але, блін, коли тут сніг, тут класно, так? Да? Ну, прикольно. Офігенно, просто офігенно. Ти тут реально є де покататися, рахуй? Там, ні, там. Ну да. Є де покататися? Ні, одна траса дубасиш. Вітер трошки, це не камільфо, але тут прикольно, що тут дерева. Тут буває такий вітер? Я тут в вітер попадав і в дощ навіть попадав. Туманчик. А зараз взагалі, я думаю, що зараз десь плюс 3, плюс 5. Ні, плюса немає, мінус. Ой, мінус. Значить, перепутав. Мінус, але такий, знаєш, класний мінус. Ну. Що воно не холодно, їдеш навіть без окулярів, от я, до речі, от зараз мені нормально. Та я навіть скажу, я раз на драгу попав, був мороз мінус 12 чи мінус 13, ну, але не було вітру. То взагалі теж дуже комфортно. А в сонце попадав там? Я там попадав во всі погоди вже. Які я в такі снігопади за відрюхи, що навіть з готелю не хотілося виходити до... Ну, до реально такої класної погоди. Ну, обично завжди попадаємо на сонце. От тільки не їхав, завжди сонце. Один день може бути поганий, а далі сонце. Ми раз на Дрогобрат. Ти знаєш, там коли сніг є, там на 8 березня люблять збиратися. Ну, так, да, так. Да. Так, і я раз попав на 8 березня, купа снігу, сонце, поняв? Та то взагалі капець, блін. То пацани, ну, та я теж, блін, в одних штанах їздив. Дівки в купальниках їздили. Ха-ха, то такий прикол був капець. Це було щось. Але дійсно дуже жарко було. Ну, так коли плюсова, то звісно. Зимою, отак коли сніг. І коли сонце. Дуже класно загораєш. Ну. Навіть лице може згоріти. Так, звісно. У мене таке на Буковелі було. Тут називається курс молодого бойця, блін. Так ультрафіолет ж дофіга. Коли я почав інструктором працювати, знаєш, було перше сонце. Я думаю, чого ті всі опитні інструктора, думаю, кремом мажуться. Та всі масяться. Так.
Там якщо сонце, це жесть, там просто. Ну, а я не знаю, типа, я що, без балаклави, окуляри, блін, цілий день, знаєш, хто, типа. Потім приходжу, вони з мене лахають, я в зеркало, а мене поняв, тут, типа, як фантомаша. Типа. Ну, так. Да. А тут таке, ну, класне таке, як після солярія. Ну, так само, як це, як літом в походах, так само там. Ну. Якщо є сонце, то маститися, бо це просто... Та особливо на вершинах. Так, так. Бо там капець. Лупить. Або типа брати таку, знаєш, якусь як типа ковбойську шляпу. Так, все, давай. Я злечу швидко, бо я так не люблю петличити. Давай, давай, швидко. Все, Женя, швидко. А я помаленько. Так, нагадаю, що ми їдемо на північ. І там зробимо мінімально. Ну, мінімальний відпочиночок. І все. А я вчуся гарно тримати камеру. Бо мене обігнали. Молодці. Як цей спорткоментатор. Я просто дуже не люблю оце петличити, медленно їхати. Тяжко. Ну, я ж просто кіно знімаю, я теж не люблю. Зараз чекай, бо трошки поганяю. Реально тяжко, оце ці поворотики плавні, маленькі, медленні. Ой. Ти знаєш, як. Блін, я як той, типу, я не знаю. Ну, коротше, якийсь цей китайський боєць, блін, знаєш, тримаю телефон, типу, рівно. Що таке? Ти не міг почекати, блін, трошки. Почекай, блін. Ладно, я не хотів, я не хотів. Це було больно. А що вона не відцепилась, блін? Так, ладно, страшно. Ладно, тут таке. Все, їдемо далі. Воно за кан зачепилось? Я на лижу став, поняв, ти вперед їдеш, в мене лижу розвертає. Ну я помаю, воно за кан зачепилось. Так. Давай, їдемо, доганяй мене. Так, давай, душин. Опаньки, дай Боже щастя, пацани. А ну, давай, розказуй щось. Знаю, розкажи про Тростян. Що в тебе за лижі? Як називаються? О, короткі. Блейди, правильно. Ну. Бля, кстати, скільки у вас можна купити десь такі лижі? За скільки? 5 гривень, так? Усі за 5 може бути. Добре, я подумаю. Все, дякую. Ай, пацани прикольні. Ну, блейди я хочу, бляха-муха. Але я би хотів якісь такі блейди, щоб можна було на чоботи їх пришпилити. Щоб, наприклад, я пішов десь до гори, їх пришпилив і поїхав. Бо тому, що в таких отих залізних чоботах я махав ходити по лісі. Я вже раз на гембу ходив. Хто от давно на моєму каналі, той бачив, як я туди пер на ту гембу. До речі, з тими лижами і в тих ботинках. Це, якщо чесно вам скажу, це дуже важко. Я думав, що мої легені десь там на гембі і залишаться. Ось такі справи. Але дійшов, дійшов. Так що, красота. О, супер. Вказівники поставили. Центр. Направо, північ, наліво. Ой, ракета-бомба, петарда. Так що, всіх я вітаю святом. Любіться, шануйтеся, їздіть на лижі, дивіться, яка суперова траса, просто кайф, о, катаємося, як цей спортивний коментатор, блядь. Отуто треба спуститися. Що? Отуто треба спуститися. Зараз поїдемо, все, вже без камери. Зараз трохи відпочинемо внизу. Так, да, зараз нас трошки поковбаси на кочечках. Так. Відпочинемо внизу, все, і поїдемо вже трошки катати. Бо поки що ми знімали кіно, щоб показати вам оцю красу неземну. І взагалі, коли на Тростяні є сніг. Так що, хто сюди попадає в сніг, цей, то та людина найщасливіша на світі. Ой, кочки, кочки. О, так, а ну, швидкість, провіряємо мікрофон. Зараз в мене в ухах шумить так, вже починає свистіти.
А цікаво, чи ви чуєте, ну, взагалі чуєте мене. О, так що, якщо вперше на моєму каналі, зайшов контент, подивіться інші мої відео про літні Карпати, про зимні Карпати. Є дуже багато з різних років. І не сидіть вдома, зараз будуть свята, беріть лижі чи що там, санки, і їдьте в Карпати кайфувати. О. І тут є літом так само в мене відео. Я тут ночував в тому будиночку. Зараз покажу, у якому. О, трамплінчик. Клас. Ну, зараз покажу, покажу. О, красота. Так, що паркуємося, да? Боже, щастя. Я, до речі, дай Боже щастя, пані. Я, до речі, в вашому будиночку літом ночував. Нічого? Цього, напевно, ще пройшло. Але я нічого не брав, я тихенько поспав, пішов. Добре, дякую. Ні, я всередину зайшов, була. А, ні, бо бачите, тільки ви, ну, тобто, всюди було закрито, у вас відкрито. Так, а я зайшов в спальню, ну, я тут повечеряв, поспав і пішов далі. Ні, та страшно не було, але дякую, що залишив, бо тоді якраз дощ падав. А в мене палатки не було. Ну, так що таке. Прийдемо? Обов'язково? Так. О, оце краса. Ті, хто любить зимові Карпати. І це не важливо, що то у нас буде, Тростян чи Драгобрат. Да? Головне приїхати і катати, коли падає сніг. Сніг такий, сніг хороший, мягкий. Має падати не боль. Не сидіть вдома. Це в нас середній захід. Тут дитинці їздили, тут катались. Тут, до речі, от прямо тут стояв стіл. Збиралися. І далі каталися. Так. Їдемо тепер дуже цікавою дорогою через ліс. Ну що, Женя, показуй дорогу. Ось звідти ми спустились. Тут уже така тиша. Думаю, зараз ми швидко не будемо їхати і буде все чути. А ти казав, сноубордистів нема, во один поїхав. Ну, тут прикольно для сноуборда. Там Бог велів, короче, тут катати. Ну окей. Ну що, на старт, увага, марш! Лодка широка, можна і так. Скільки ти казав, метр палок? Метр палки, так. Метр палок, сніг зайшов. Нормально, блін, клас. Так, ну що, туди поїхав? Не туди, туди. Ми ж на південь їдемо. Туди, куди ти кажеш, це на захід. Ну окей, їдемо, пофіг. От такий сніг. Бля, такий пухлий сніг просто жесть. Ну, обалденно. Слава, куди ми їдемо? Ну, типа, поїхали туди. Не страшно. Блін, слушай, короче, я не знаю, як тобі то сказати. Знаєш, був би я тілка, я б сказав, настрашив бабу. Я не знаю. Ану, дівчата, якщо ви дивитесь, придумайте якусь аналогічну відмазку для пацанів. Так, тут трохи жестяк. І таке буває, і таке буває. Нормально, нормально. Тун-тун-тун-тун. Тушком, тушком.
Та тут шикарна дорога. Просто шикарна. Я спеціально не вмикаю мікрофони, щоб ви просто відчули весь цей... Ой, кураж! Кураж! Так, чуть не впав. І нічого, як то кажеться, кіно. Ой-ой-ой, трамплін. А як вам такий екстрім? Можна поїхати туди, хто більш впевнений в собі, а можна поїхати сюди. А ну зараз дьорне чи не дьорне? А, ще дьорне. Щоб не дьоргати, треба лижами отак робити. Отак, раз, раз, раз. А він це, типу, отакий, він якийсь плавний. Бо довгий крос, бачиш, типу, він якраз поки натягується і цей. Крутяк. Фінальний. Фінальний заїзд. Фінальний. Накатались ми вдосталь. Женя, ну що, розкажи свої враження. Ти де втік знов? В двох словах про сьогоднішній прекрасний день на Тростяні. Супер сніг, супер погода, хороша компанія, все класно. Катаємося, відпочиваємо. Зі снігом дуже класно повезло. No. Не знаю, хотілося б, щоб так було завжди. Ну як, зимою, не завжди. Бо ну, завжди да. То ми все-таки привикли до чотирьох сезонів. У нас літом хочеться літа. Так, у нас є весна, літо, осінь, зима. Так що. А в тебе, до речі, як? Ноги трохи гудять чи ні? Ну трохи є. Трохи є? Трошки нормально, так. Да. Так що. Такі... Не сидіть вдома. Тростян є тростян. Поки зима. Треба кататись. Не знаю, беріть себе. І їдьте кататись на лижах, на сноубордах, на санках. Я обіцяв показати, де я перший раз став на лижі. Це мій брат Романчук Роман Романович. От на кріселки ми піднялись, кріселка там. І, ну що, поїхали, каже, отут. Отут ми поїхали, це одна історія. І тут я вчився кататись на лижах. Ну, уявіть собі, він мене прив'язав шнурком до себе, щоб я далеко не втік. Отака була у нас екстремальна тема. І ще один був тут прикол. Шарабура, альпініст зі Стрия. На пароплані ми з Романом його отут запускали. Я не пам'ятаю, з якого разу ми його запустили, але пам'ятаю, перший раз точно. Я був, ну, з одного боку, Ромка з другого боку. Ми йому парашут запустили. Він ніби полетів і на праву сторону на ялинки зацепився, вітер так подув. А, з другого разу ми його запустили. Потім другий раз ми вже файно, він натяжку пішов, ми його запустили і він приземлився, ну, десь аж за вокзалом. Тут дуже класна, до речі, злітна смуга. Але я би, якщо чесно, злітав би десь тут. Ну, я собі ще куплю пароплан. Але тут теж класно. Ух, який там обрив. От мені туди їхати. Головне правило лижника та сноубордиста. А ну, хто знає. Не їсти жовтий сніг. Не знаю, чи камера передасть. Я зараз тримаю рівно телефон, а тепер покажу, яка тут жесть. Вау. Так що на Тростяні, повірте, тут дороги на всі смаки. Ну а тут рай для сноубордистів, підсадка. Зараз, якщо я не дуже, то ми ще поїдемо на підсадку. А ну дивимося, який пухлячок. Ух, красота.
все-таки я під'їхав на підсадку. Тут такий крутячок. І що, поїхали, ще разок піднімемося. Стихіше на підсадку. Вже пів четверта, сьогодні до четвертої. Ну, тому що темніє біля п'ятої, так що... Ой, ще разочок на центр і додомцю. Всіх ще раз вітаю святом. Так що всього найкращого. Святкуємо і до нових відосів. Ну що, два слова від мене про враження від гори Тростян сьогодні, яке знаходиться в СНТ Славське. Ну що можу сказати? Суперово було людей, я б не сказав, що було багато. Але працювали, в принципі, майже всі витяги. Працював центр, північ, захід, середній. Взагалі, блін, дуже класно було. Сніг просто був обалденний. Ну, не знаю, я рахую, що Тростян – це одна з найкращих гір, точніше, це один з найкращих туристичних комплексів, та й гора найкраща в Західній Україні. Тобто вона має свої плюси. Але коли там є сніг? Сьогодні з снігом повезло. Дуже пощастило. Все побачите в відео. І зараз дивлюсь, сипе сніг якраз на свята. Так що я задоволений.